Доброго дня! Сьогодні ми починаємо нову серію відео, присвячених верстатам токарної групи компанії DN Solution. Нагадаю, що Дусан з 2022 року починає нову епоху своєї історії. Нове ім'я всесвітньо відомих верстатів. У попередніх відео ми коротко розглядали деякі моделі токарних верстатів з демонстрацією технології обробки складних деталей. Посилання на деякі цікаві наші проєкти залишимо під цим відео. Мета даного циклу відео – познайомити з номенклатурою токарних верстатів та розібратися у основних особливостях при виборі, експлуатації та обслуговуванні обладнання такого типу, розглянути можливі опції та визначити, що необхідно саме для виконання таких чи інших операцій. Компанія DN Solutions випускає токарні верстати та токарно-фрезерні оброблювальні центри горизонтального, вертикального та швейцарського типів. Знайомство з верстатами горизонтального типу почнемо з нової серії Leo. Це найменший повноцінний токарний верстат з ЧПК, що має 6-дюймовий патрон та високі показники прискорених переміщень. Однією з найбільш відомих серій токарних верстатів є серія Lynx. Завдяки маленьким розмірам та неймовірному функціоналу верстати підкорили багатьох фахівців виробничих підприємств нашої країни. Використовують такі верстати як для маленьких деталей типу втулка, так і для високоточних надскладних виробів, наприклад, складові гідравлічних систем. Для середніх та великогабаритних деталей краще підходять верстати горизонтального типу серії Puma DNT та основної серії Puma. Одна з нових серій, що була представлена ринку в кінці 2022 року, це лінійка верстатів серії Puma DNT, що оновила серію вже знайомих нам верстатів серії Puma GT. Ця серія має модифікації як звичайного токарного верстата, так і верстата з подовженою станиною та функцією фрезерування. Модельний ряд Puma поділяється на групу верстатів другого покоління для середніх деталей Puma 200, 2600 та 3100 та групу для обробки довгих довжиною до 5 метрів деталей з максимальним діаметром точіння до 900 мм, а саме Puma 600, 700 та 800. Якщо необхідно зробити точну деталь якнайшвидше, при цьому задіяти мінімум обладнання та місця, рекомендуємо розглянути моделі багатофункціональних токарних верстатів з двома револьверними головками двошпиндельної серії Puma TT. Це дозволяє обробляти деталь з обох боків на одному верстаті та вести обробку одночасно на двох шпинделях. Верстати серії Puma TL оснащені двома револьверними головками, що призначені для підвищення продуктивності при обробці довгих та нетехнологічних деталей. Верстат розрахований на максимальне зменшення впливу вібрацій під час обробки довгих тонких деталей. Для обробки колісних дисків потрібен верстат, який має можливість обробляти великі діаметри, але без потреби у довгій станині та заднього центра. У даному випадку підійде серія Puma AW, що призначена саме для таких робіт. Якщо мова йде про серійне або масове виробництво коротких деталей типу корпус підшипника, то кращим варіантом будуть серії Puma TW та Puma TS. Це верстати наступного покоління з двома та одним шпинделем з можливістю встановлення портального завантажувача. Це повністю автоматизоване виробництво, де оператору необхідно тільки своєчасно завантажувати заготовки на конвеєр та забирати вже готову продукцію. Флагманом DN Solutions вважаються 5-осьові верстати серії Puma SMX. Це токарно-фрезерні оброблювальні центри з можливістю багатокоординатної обробки, оснащені магазином інструментів. Верстат має передові рішення як у механічній складовій, так і у програмному забезпеченні, маючи власну CAM-систему. Підходять для деталей складної конфігурації та підвищеної точності. Верстати вертикального типу відрізняються між собою за розміром максимального оброблювального діаметру та різцетримачами. Це може бути як револьвер, так і повзун з магазином інструменту. Серія Puma V – токарні верстати вертикального типу невеликих габаритів з максимальним діаметром точіння до 930 мм. Серія Puma VT – це продовження серії Puma V з максимально можливим діаметром точіння до 1100 мм. Верстати цих серій дозволяють об'єднати два верстати у один комплекс з двома окремими зонами обробки та однією стійкою ЧПК. Серія Puma VTR – найбільші за габаритами вертикальні токарні верстати з максимально можливим діаметром точіння до 2,5 метрів з магазином інструментів.
Деякі моделі оснащені системою зміни двох патронів для підвищення продуктивності. Окремим витвором мистецтва є версати швейцарського типу другого покоління. Серія Puma ST – це версати зі спеціальною компоновкою, призначені для багатосерійного виробництва невеликих деталей з максимальною продуктивністю надскладної форми та підвищеної точності. Працюють в парі з пруткоподатчиком. Ми коротко розглянули всі серії токарних версатів DN Solutions. В наступних відео поговоримо детально про кожну із них. Тому раджу підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Дякую за увагу та до нових зустрічей!